Непорядок на набережній магістралі. Одразу кілька розважальних закладів біля центрального пляжу встановлені з порушеннями. Мова йде про кафе, які побудовані впритул до води неподалік причалу. Сьогодні тут провели слідчі дії за участю представників прокуратури, правоохоронців, рятувальників та понятих. Зведення споруд тут заборонено, адже ця ділянка фактично підпірна стінка, наголошують правоохоронці. Відомо, що в подальшому на ці заклади чекатиме демонтаж. Запорізькою місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях за фактами самовільного заняття земельної ділянки та порушення охорони вод. Наразі слідчим проводиться слідча дія огляд місця події на підставі ухвали слідчого судді з метою фіксації вчинених кримінальних правопорушень, а саме розташування розважальних закладів на підпірній стінці, яка є захисною спорудою.